Десятиліттями ми вважали, що День перемоги 9 травня. Насправді ж, нацистська Німеччина підписала акт про капітуляцію у ніч з 6 на 7 травня. І свідками цього були 17 журналістів із різних світових видань. Але їм категорично заборонили публікувати цю новину ще півтори доби. Сьогодні я розповім вам, чому в СРСР ретельно приховували справжній День перемоги. Мене звати Яким Галімов, і це «Реальна історія». Квітня 1945 року Гітлер застрелився у своєму бункері. Перед смертю він призначив наступника, головнокомандувача військово-морських сил Карла Деніца. Фюрер дав йому посаду президента Німецької імперії. Зважаючи на обставини, це була не нагорода, а величезний тягар. Третій рейх сипався як картковий будинок. 2 травня капітулював берлінський гарнізон. 4 травня німецькі війська в Голландії, Данії, Швеції, північно-західній Німеччині. 5 травня припинила опір група армій G, Баварія і Західна Австрія. Того ж 5 травня Карл Деніц, призначений Гітлером, розпочав переговори про капітуляцію, але хотів якось так пропетляти, щоб капітулювати лише на Західному фронті. Йому треба було виграти час, щоб перевести у західну частину якомога більше солдат, щоб вони здалися не безжальній Червоній армії, а й військам союзників – США, Великобританії та Франції. А також дати можливість втекти від радянських солдатів цивільним німцям. Адже червоноармійці за потурання свого керівництва чинили нечувані звірства над мирним населенням. Наприклад, коли Червона армія війшла в Берлін, її командування наказало по всьому місту розвішати плакати «Солдат, ти на німецькій землі, пробив час помсти». І червоноармійці мстилися всім німцям, включно з немовлятами. Британський військовий історик Ентоні Бівер на початку 2000-х знайшов у російському державному архіві звіти про рівень сексуального насильства на території Німеччини. Ці звіти у кінці 1944 року надсилали співробітники НКВС Лаврентію Берії. За відмітками можна побачити, що їх читав і Сталін. Документи повідомляють про масові зґвалтування у Східній Прусії і про те, як німецькі жінки намагалися вбивати себе і своїх дітей, щоб уникнути цієї долі. Детальніше про злочини радянської армії ми вже розказували. Ви можете подивитися відео за цим посиланням. Глава німецького уряду Деніц посилає свою довірену особу, гросадмірала Ганса Георга фон Фрідебурга, у французьке місто Реймс. Там, у приміщенні школи-інтернату, базувалася штаб-квартира Верховного головнокомандуючого експедиційними силами союзників в Європі – Дуайта Ейзенхауера. Посланець Деніца мав інструкцію домовлятися про капітуляцію Німеччини саме перед військами союзників. Як жест доброї волі перед перемовинами, німецький уряд наказав повертатися в порти усім своїм підводним човнам. Пізніше Ейзенхауер згадував, цитую, «Я відразу ж повідомив про все це радянське Верховне Головнокомандування та просив призначити офіцера як російського представника на можливих переговорах із Деніцем. Я інформував росіян, що не прийму жодної капітуляції, якщо вона не передбачатиме одночасну капітуляцію всюди». Кінець цитати. Наступного дня, 6 травня, Деніц посилає до Ейзенхауера іншого перемовника – начальника оперативного штабу Вермахту генерал-полковника Альфреда Йодля, сподіваючись від нього кращого результату. Але з Йодлем Ейзенхауер навіть не говорить сам. Він доручається генералу Сміту. Ось іще один спогад Ейзенхауера, цитую. «Нам було ясно, що німці прагнули виграти час, аби перевести за нашу лінію фронту якнайбільше німецьких солдат. Я попросив генерала Сміта передати Йодлю, що коли вони негайно не припинять висувати різні причини і тягнути час, то я закрию весь фронт союзників, аби надалі не пропускати ніяких німецьких біженців через нашу лінію фронту. Я не терпітиму подальшого зволікання». Кінець цитати. Хочу ще раз акцентувати. Ейзенхауер не йде на компроміс. Він враховує інтереси усіх союзників у цій війні і Радянського Союзу в тому числі. І каже німцям, що прийнятна лише повна і беззастережна капітуляція на Заході та Сході. Все інше взагалі не обговорюється. Карл Деніц назвав поведінку Ейзенхауера справжнім шантажем, але не міг нічого вдіяти і ввечері 6 травня погодився на беззастережну капітуляцію Німеччини. Підписати її домовилися цієї ж ночі о 2:30.
У неділю ввечері, 6 травня, журналістів найбільших світових видань, які на той момент працювали в Парижі, раптово зібрали на військовому литовищі. Їх було 17. Усіх імен нині з'ясувати неможливо. Точно відомо про очільника бюро Associated Press в Парижі 40-річного військового кореспондента Едварда Кеннеді. Кеннеді почав працювати на Associated Press 10 років тому, у 1935-му. Його відразу відправили у паризький офіс. Він їздив по Європі і висвітлював громадянську війну в Іспанії, був свідком підйому Муссоліні в Італії, заворушень в Греції та етнічної ворожнечі на Балканах. Під час Другої світової робив репортажі з Греції, Італії, Північної Африки та Близького Сходу. А потім разом з військами союзників повернувся до Франції. Кеннеді ніколи не писав своїх репортажів з номера готелю, а тільки з фронту. Хоча більшість його колег, втомившись від військової цензури, яка діяла під час війни, готували повідомлення якраз в готелях та барах. Американські офіцери зізнавалися, що цей журналіст має значно більший досвід бойових дій, ніж вони самі. Отож, 17 журналістів, серед яких, крім американців, були представники Британії, Німеччини та Франції, посадили на військовий літак американських ВПС, який висадив усіх за 125 кілометрів від Парижа у французькому Реймсі. Також є припущення, що серед цих представників преси був фотокореспондент американського журналу Life Альфред Айзенштадт. Нині він вважається одним із найвідоміших фотографів світу. Був і оператор кінохроніки, але невідомо з якої країни. О 2 годині ночі, це вже було 7 травня, понеділок, всіх привезли до ставки Верховного головнокомандуючого експедиційними силами союзників в Європі Дуайта Ейзенхауера. Поки літак з журналістами був у повітрі, в ставці Ейзенхауера прийняли ще одного гостя з великими зірками на погонах. Керівника радянської військової місії у Франції генерал-майора Івана Суслопарова. Офіційно його посада називалася керівник штабу Верховного головнокомандувача при командуванні союзників. Ейзенхауер повідомив Суслопарова про згоду Німеччини підписати капітуляцію о 2:30 ночі. А також дав підготовлений текст цього документа, щоб Суслопаров отримав дозвіл Сталіна його підписати. Іван Суслопаров негайно телеграфує в Москву і просить вказівок. Відповіді немає кілька годин. Невідомо чому, чи то англомовний текст довго перекладали в Москві, чи Сталіна не хотіли турбувати пізно в неділю. Можемо лише припускати. Весь цей час Суслопаров перечитував підготовлений союзниками акт про капітуляцію і не знаходив там нічого підозрілого. Документ менше як 1.5 сторінки. У тексті все, як і вимагав СРСР. Повна і беззастережна капітуляція. Можна лише уявити терзання генерал-майора, який з одного боку боявся прогнівити Сталіна, а з іншого не мав причини відмовитися підписати акт, який покладе край кровопролитній війні. І Суслопаров вигадує, як підстрахуватися на випадок невдоволення Сталіна. Він каже Ейзенхауеру, що підпише документ із застереженням. Якщо забажає хтось із союзників, то можливо підписання ще одного аналогічного документу. Американцям з британцями це видалося дуже дивним, але зрештою вони погодилися. У 2:30 ночі, 7 травня, у ставці Ейзенхауера за великим столом розсілися кілька делегацій. З одного боку – троє німців, посередині – генерал-полковник Альфред Йодель. Справа – його ад'ютант, майор авіації Вільгельм Оксеніус, а зліва – гросадмірал Ганс Фрідебург. Представники антигітлерівської коаліції розмістилися по інший бік столу. Не всім навіть місця вистачило. Радянському полковнику Івану Зиньковичу, це ад'ютант та перекладач Суслопарова, довелося сісти збоку. О 2:41 за європейським часом, 7 травня, Альфред Йодель підписує капітуляцію нацистської Німеччини у Другій світовій війні. Від англо-американської сторони підпис поставив начальник штабу союзних експедиційних сил генерал-лейтенант Вальтер Бедл Сміт. Від радянського командування – генерал-майор Іван Суслопаров. І як свідок підписався начальник штабу національної оборони Франції бригадний генерал Франсуа Севес. Оскільки підписання відбувалося на рівні начальників генштабів, то Дуайт Ейзенхауер, як головнокомандувач, участі в церемонії не брав. У акті про капітуляцію було прописано, що на всіх фронтах проти Німеччини встановлюється перемир'я. А усі німецькі військові зобов'язані припинити опір, здатися в полон і передати техніку та обладнання противнику. Капітуляція вступала в дію 8 травня о 23:01.
Це було завершення кровопролитної війни, що забрала мільйони життів по всьому світу. Журналісти детально занотували подробиці підписання та імена всіх присутніх. А коли вийшли із зали, їх зустрів військовий цензор Річард Мерік, керівник управління військової цензури союзників. Мерік взяв зобов'язання з кожного не передавати новину про капітуляцію ще наступних 36 годин. Пояснив, що така затримка нібито задля збереження життя солдатів на фронтах. Але це була просто відмовка. Насправді, повідомляти всьому світу, що війна закінчена, не стали просто тому, що чекали, що скаже Сталін. Просто уявіть рівень абсурдності цієї ситуації. Але перестраховувалися не дарма. Сталін дізнався про акт про капітуляцію вже після того, як Суслопарову поставив свій підпис. Тієї ж ночі він зібрав у Кремлі весь уряд і своїх наближених генералів. Є спогади про ту ніч генерала Сергія Штеменка. Цитую. Верховний головнокомандуючий, як завжди, повільно походжав уздовж килимової доріжки. Весь вигляд його виражав крайнє незадоволення. Те саме ми помітили і на обличчях присутніх. Обговорювалася капітуляція в Реймсі. Верховний головнокомандуючий підбивав підсумки, розмірковуючи вголос. Він зауважив, що союзники організували односторонню угоду з урядом Деніца. Така угода більше схожа на недобру змову. Крім генерала Суслопарова, нікого з державних осіб СРСР у Реймсі не було. Отже, перед нашою країною капітуляція не відбувається. Сталін, який не довіряв навіть своєму найближчому оточенню, союзників взагалі підозрював у змові та шукав підступ у будь-яких їхніх діях. Також він не хотів визнавати акт, підписаний у Реймсі, і вимагав церемонії за своїм сценарієм. Сталін надсилає таємні листи британському прем'єру Вінстону Черчиллю та американському президенту Гаррі Трумену, де пропонує підписати ще один акт про капітуляцію у Берліні 8 травня, але відкласти оголошення про це до 9 травня. Існує версія, що це був такий собі каприз диктатора. Він неначе перевіряв усіх на слабо. Весь світ мав через забаганки однієї людини ще на один день відкласти звістку про довгоочікуваний кінець війни. Черчилль і Трумен вдовольнити забаганку Сталіна погоджуються лише частково. Ще один акт про капітуляцію підпишуть, але тримати це в секреті аж до 9 травня не будуть. У понеділок, 7 травня, Сталін телефонує маршалу Георгію Жукову у Берлін і повідомляє, що доручає йому наступного дня прийняти капітуляцію Німеччини. Бо він домовився із союзниками вважати акт у Реймсі попереднім протоколом. Разом з тим, новина про закінчення війни на рівні чуток шириться в Францію. Зранку 7 травня французькі газети публікують інформацію про капітуляцію Німеччини, як неперевірену із анонімних джерел. Тим часом у Лондоні журналісти вишукувалися біля резиденції прем'єра Вінстона Черчилля в очікуванні гарних новин. Британський парламент зібрався на позачергове засідання, щоб почути доповідь прем'єра про капітуляцію Німеччини. Щось схоже відбувалося і навколо Білого дому. Однак лідери через обіцянку Сталіну з публічними виступами зволікали. А далі стався якийсь збій в системі. Командування союзників дозволило німецькому радіо оприлюднити інформацію, хоча для всіх інших ЗМІ продовжувала діяти заборона. О півдні, 7 травня, міністр закордонних справ Німеччини Шверін фон Крос, звертаючись до німців по радіо, офіційно повідомив населенню про капітуляцію країни. Почувши повідомлення німецького радіо, кореспондент Associated Press Едвард Кеннеді вирішив поговорити з головним військовим цензором союзників Річардом Меріком. Журналіст розумів, що німці поширили новину про капітуляцію із дозволу союзників, тому він не бачив сенсу і далі дотримуватися заборони. Цитую. 5 років ви виправдовувались тим, що єдиною причиною цензури було врятування життя. Війна закінчилася. Я сам бачив, як підписали капітуляцію. Чому я не повинен про це повідомити? Кінець цитати. Саме це, як запевняв у своїх спогадах Кеннеді, сказав він військовому цензору. Мерік не став навіть сперечатися. Він порадив журналісту робити, що той сам собі захоче.
Тут треба нагадати, що всі засоби зв'язку, якими журналіст міг зв'язатися зі своїми виданнями, контролювала цензура. Він не міг просто подзвонити зі свого офісу у Франції і надиктувати редакції в Америці все, що вважає за потрібне, бо йому закриють лінію, як тільки почують заборонений зміст. Тому цензор не дуже переймався тим, що Кеннеді його може не послухати. Але журналіст пішов на хитрість. Він подзвонив із офісу однієї із паризьких газет і не в Америку, а в Курпунт Associated Press в Британії. Цитую. «Я Едвард Кеннеді з Парижа. Війна закінчилася, я почну диктувати. Зараз полудень у Парижі, 9:36 ранку на східному узбережжі США. Реймс, Франція, 7 травня 1945 року. Німеччина беззастережно здалася армії союзників та Радянському Союзу сьогодні вранці о 2:41 у Франції. Капітуляція відбулася в невеликій школі, яка служить штабом Верховного Головнокомандувача Об'єднаних сил генерала Ейзенхаура». Після цього зв'язок обірвався. Чомусь військова цензура в Лондоні не мала вказівок щодо новини про капітуляцію. Тому текст дійшов до Нью-Йорка. Американські газети вийшли з позачерговими випусками, а The New York Times зробила свою історичну першу сторінку незвичайним чотирирядковим заголовком плюс підпис Едварда Кеннеді. А далі розігрався справжній шторм. Колеги, які разом з Кеннеді були присутні на підписанні, його вчинок засудили, адже вони самі ембарго дотрималися. Військові на кілька днів призупинили дозвіл на роботу паризького агентства Associated Press. А коли дія обмеження завершилася, 50 військових кореспондентів написали листа з вимогою і далі продовжувати заборону. Ось як вони раптово зненавиділи Кеннеді. Акредитацію Кеннеді військові відкликали. Журналісту наказали повертатися в Нью-Йорк, де його звільнили. Тодішній генеральний директор Associated Press Кент Купер сказав, що Кеннеді, опублікувавши новину, порушив головний принцип журналістики – конфіденційність. А тодішній президент АП Роберт Маклін взагалі вибачився перед публікою за дії свого співробітника. Багато колег, які до того захоплювалися Кеннеді, відвернулися від нього, звинувативши в неетичності. У США навіть провели відкриту дискусію щодо дій Кеннеді, у якій, до речі, прості громадяни стали на його бік. Аргументували тим, що люди та сім'ї солдатів, які воювали в Європі, мали право знати. Кеннеді вимагав публічно судити його, щоб мати право захиститися і повернутися в професію. Він навіть домігся, щоб командування союзників написало офіційну письмову заяву про те, що вони дозволили німецькому радіо передати новину під час дії ембарго. А значить, він був не перший, хто це оприлюднив. Але жоден американський суддя з тих, до кого звернувся Кеннеді, не знайшов достатньо аргументів, щоб відкрити судовий процес. Акредитацію військового кореспондента Кеннеді так і не повернули. Його кар'єра, яка до того часу вважалася блискучою, фактично була знищена. До кінця життя жодна агенція чи велика газета його більше не найняли. Він працював у невеликих місцевих виданнях. У 1950 році завершив книгу спогадів «Військовий кореспондент». Однак ніхто з видавців не погодився її надрукувати. Але незважаючи на опалу, Кеннеді весь час був впевнений, що вчинив правильно, і заявляв, що зробив би це знову, навіть знаючи про наслідки. Як писав він сам, цитую, «люди мали право знати, що їхні діти вже не помруть на полях битв у Європі та що вони повернуться до своїх домівок». Кінець цитати. Так Кеннеді бачив обов'язок журналіста. Едвард Кеннеді загинув в 1963 році в дорожній аварії. Йому було 58 років. У Радянському Союзі про акт капітуляції в Реймсі ніколи не згадували. Однак його підписанту Івану Суслопарову вдалося уникнути репресій. Очевидно, спрацювала його перестраховка про повторне підписання, і Сталін не став його карати. Але ні по службі, ні у званнях Суслопарова більше не просунули. Він до кінця життя залишався генерал-майором, працював у військово-дипломатичній академії. Всі радянські підручники історії розповідали тільки про капітуляцію в берлінському передмісті Карлсхорст 8 травня о 22:43 за центральноєвропейським часом. У Москві було 43 хвилини по опівночі 9 травня.
Акт 8 травня практично повторював попередні. Зміни були формальні, щоб хоч якось виправдати цей новий банкет. Як от вислів, радянське верховне командування замінили на головнокомандування Червоної армії. Більше того, повторювався і час припинення вогню, так само, як і в Рейнському акті 23.01, тобто через 18 хвилин після цієї нової церемонії, що взагалі позбавляло документ будь-якого практичного значення. Адже всі необхідні розпорядження німецьке командування вже віддало. Та все ж, на догоду Сталіну, союзники погодилися вважати акт 7 травня попереднім. Інакше дійство в Берліні виглядало б і справді безглуздим. Пізніше в Радянському Союзі взагалі перепишуть історію так, щоб виглядало, нібито радянська армія сама без допомоги союзників перемогла гітлерівців. Про союзників взагалі майже не згадуватимуть. В 2012 році, через 49 років після смерті Едварда Кеннеді, Associated Press вибачилася за його незаконне звільнення перед донькою Джулією Кеннеді Кокран. Керівник агенції Том Керлі заявив, що день, коли його попередники звільнили Кеннеді, був страшним для Associated Press, оскільки Кеннеді вчинив правильно. Цього ж 2012 року, після публічного вибачення керівництва Associated Press, 54 американські журналісти подали клопотання про присудження Едварду Кеннеді Пуліцерівської премії. Рішення поки що немає. Проте в каліфорнійському місті Сісайд, в одному з парків, Кеннеді встановили пам'ятник і написали: він подарував світові ще один день щастя. Який урок може дати ця історія? Очевидно, що Кеннеді потрапив у жорна вищих політичних інтересів, коли лідери вільних країн намагалися цивілізовано домовлятися з тоталітарним. А такі спроби завжди приречені. Від СРСР після Другої світової Захід отримав холодну війну. Від Путіна, якому довго потурав, абсолютно безпідставну агресію в Європі. І ще один урок світ отримав би, якби Кеннеді таки присудили Пуліцерівську премію. Це стало потужним сигналом, що інтереси суспільства і життя окремих людей вище забаганок диктаторів. Ось така реальна історія. Друзі, я хочу, щоб якомога більше людей дізналися реальну історію нашої країни. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі.